Збив дітей та погрожував поліцейським та батькам. Інцидент стався на адміральському проспекті. Четверо дітей переходили регульований пішохідний перехід, коли їх збив уродженець Азербайджану на вазі. 12-річну дитину доставлено в лікарню зірваними ранами. Ніг троє однолітків зазнали незначних травм. Під час затримання чоловік разом з приятелями почав лаятися та погрожувати поліцейським і батькам постраждалих дітей. За попередню інформацію, водій сів за кермо без прав.